Тісна співпраця представників органів місцевого самоврядування із жителями території – одна із основних засад бюджету участі. Активні громадяни, які бачать нагальну проблему у своєму місті, селі чи районі, мають шанс ініціювати її вирішення. Це і енергозбереження, це безпека громадського порядку, це навколишнє середовище, комунальне господарство, культура та освіта, заходи спорту і туризму, і також інфраструктура дорожнього господарства, це дорожні знаки, розмітка. Для початку учасника програми мають підтримати земляки 30 підписами. Після подання проекту його розмістять на сайті розробника програми Полтавської обласної ради. Виграють ті ініціативи, за які проголосують більше людей. Беремо, наприклад, облаштування парку. Якщо він буде коштувати менше 100 тисяч і громада йде із нами на співфінансування 50 на 50, тоді ми приймаємо цей проект. Важливо, що обласна рада не приймає участі у визначенні переможця. Це будуть робити самі люди шляхом електронного голосування та паперового голосування через пункти авторизовані Укрпошти. За прийняття програми бюджету участі голосуватимуть на сесії обласної ради 26 квітня. Якщо вона набере необхідну кількість голосів, то термін дії програми – 3 роки. Втілювати проекти почнуть з 2018-го. На них з обласного бюджету планують виділити 2 мільйони гривень. За словами Олександра Біленького, Полтавщина стане першою областю, яка запровадить партиципаторний принцип співпраці із громадянами. Тобто, коли будь-який житель може вирішити, але обґрунтовано, як витратити частину коштів місцевої скарбниці. Якщо людина на окремій території зможе проштовхнути, реалізувати міні-проект, це міні-проекти будуть до 100 тисяч гривень, тоді означає, що люди повірять і в владу, і в нас, і в себе особисто. Серед ризиків під час реалізації проекту називають відсутність подібного досвіду та ймовірну пасивність громадян. В Україні бюджет участі реалізують з 2015 року. Однією з перших до ініціативи долучилася влада міста Полтави. Ірина Солянин, Богдан Казарід, Полтавські телевізійні новини.